Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас, дорогі жінки! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як навчитися кожен день встигати головне. Будь-яка мама повинна щодня встигнути переробити так багато різних справ, що у кого завгодно запаморочиться в голові. І зрештою це саме так. У нас, мам, голова йде обертом. Стрес стає щоденною справою, а список справ, які ми не встигли зробити сьогодні, примушують нас відчути, що я взагалі нічого не встигаю. Якщо вам знайома така ситуація, то я гадаю, для вас буде великим полегшенням дізнатись про те, що нам, мамам, взагалі не обов'язково встигати все. Я впевнена на всі 100%, що те, що нам потрібно, те, до чого нас кличе Бог, це навчитися встигати головне. Коли з'являються діти, починаєш інакше сприймати час, аніж тоді, коли дітей не було. Напевно, найголовніша ознака часу в житті мам – це те, що цей час на розхват. Часу мамам катастрофічно не вистачає. Мами часто скаржаться на те, що багато чого не встигають. Саме тому думка про те, що не потрібно все встигати, одного разу принесла мені свободу та посіяла надію. Доба має 24 години. Тиждень складається з 7 днів. У місяці ніколи не буде більше, ніж 31 день. Рік налічує лише 365 днів. А ще наше життя має свій кінець. Наш час обмежений. Тому це було б безглуздям намагатись умістити в ці доволі жорсткі рамки абсолютно все. За двома зайцями поженешся, то жодного не спіймаєш, радить народна мудрість. Саме тому нам так важливо вибрати те головне, що ми хочемо встигнути зробити, і на цьому зосередитись. Давайте поміркуємо, що ви аж ніяк не можете викреслити зі свого розкладу? Що з того, що дуже важливе для вас, ви хотіли б встигнути зробити сьогодні? Виконання яких справ принесе вам почуття задоволення в кінці дня? Ці запитання дуже важливо ставити собі, коли ви плануєте наступний день. Адже якщо якісь важливі, але не термінові справи навмисно не спланувати, то, як правило, до них ніколи так і не дійдуть руки. Наприклад, піклування про себе не кричить так, як голодні діти. Невиконані справи любові не заважають, як брудний посуд у раковині. Самореалізація не валяється під ногами, як розкидані іграшки. На жаль, найголовніші справи нам простіше відкласти на потім, тому що вони хоча й важливі, але не такі термінові, як звичайні рутинні справи по господарству. Але рутина ніколи не закінчується, ніколи. І вона проковтне все ваше життя, якщо ви не почнете свідомо вибирати те, що хочете встигнути зробити сьогодні, те, до чого кличе вас Бог. Саме тому я запрошую вас більше не пливти за течією та почати з усіх сил пливти у бік своїх життєвих орієнтирів, щоб, як ви вже знаєте, не було мучительно больно за безцільно прожиті роки. І знаєте що? Те, що ви мама, те, що у вас величезна купа справ, те, що у вас завжди дефіцит часу, дуже допоможе вам навчитися встигати головне. Тому що якраз саме ви знаєте ціну своєму часу, а значить навчитесь мудро його використовувати. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Що для мене головне? Спочатку нам потрібно визначити, що безпосередньо є для нас головним. Поміркуйте, до чого кличе вас Бог? Що ви хочете від себе як від господині, дружини, мами, служителя церкви? Якою ви хочете бачити свою родину через рік, через 3, через 5 років? Чого ви взагалі хочете від життя? Це питання не одного дня і навіть не 3, але чим раніше ви собі їх поставите і чим частіше будете до них повертатися, тим швидше отримаєте на них відповідь. Де знайти час для головного? Коли ви чітко уявляєте, що саме, окрім рутини, хочеться встигнути зробити протягом дня,
Наприклад, попіклуватись про себе та провести час з родиною. Вам необхідно занести ці справи до вашого розкладу дня, що ось-ось репне. Так як же це зробити? Де знайти вакантні години для цих важливих справ? Найпростіший спосіб – це викреслити з вашого дня все зайве. Якщо ви проаналізуєте, куди саме ви витрачаєте свій час протягом дня, то побачите, як багато часу ви викидаєте на незрозуміло що. Здавалося би, ви зайнята мама, то де ж би вам взяти час на інтернет? Проте, пробігаючи повз увімкнений комп'ютер протягом дня, ви можете викинути в мережу від 2 до 4 годин вашого дорогоцінного часу. І це не припущення, це статистика. Проаналізуйте свій день. Вирахуйте ваших поглиначів часу. Підрахуйте, скільки часу вони у вас крадуть, та позбудьтеся їх. Знайдіть у вашому розкладі дня час для речей, які дійсно є важливими. Всі знають, що поглиначами часу можуть бути телевізор, інтернет, порожні телефонні розмови, читання запоєм, але також є інші, не настільки видимі, але такі жадібні до нашого часу хронофаги. Знаєте, що це? Зайві справи по дому. Саме так, бо дуже часто ми робимо занадто багато справ по дому, справ, яких зрештою можна було б і не робити. Наприклад, прасування всієї білизни, що є у вас вдома. Обмежте прасування або взагалі перестаньте прасувати. Догляд за непотрібними речами. Приберіть білі килими та сховайте до кращих часів порцелянові статуетки. Приготування складних страв. Обмежтесь найпростішою їжею, станете здоровішими та звільните багато часу. Зайве піклування про дітей та чоловіка. Перевірте, чи не продовжуєте ви самі ще вдягати школяра, та чи не робите чоловіку бутерброди на роботу після безсонної ночі з малюком. Погляньте на всі ваші домашні обов'язки критично. Та позбудьтесь хоча б тимчасово зайвих домашніх справ. Ви ж не ВІЛ чи не так, ви мама. І ваш обов'язок встигати виконувати виключно головне, а не все. Ось саме цим і займайтесь. Як планувати головне? Для того, щоб протягом дня дійсно встигати головне, з розумом складайте список справ. Знаєте, як це з розумом? За моєю версією, це значить максимально мінімізувати список справ, який ви складаєте собі на день. Найцікавіше те, що саме цей прийом дійсно допоможе вам встигати виконати більше. Проблема довгих списків у тому, що складаючи їх, ми не маємо на меті вибрати головне – та встигнути зробити протягом дня саме його. Ми просто складаємо список усього підряд, що потрібно зробити, та сподіваємося, що у нас це вийде. Та річ у тім, що час, як нам уже відомо, не гумовий. І кожна навіть незначна справа забирає свій шматочок часу. Проте ми все одно наївно сподіваємось, що заштовхнемо у 12 годин активного дня усі справи зі списку, хронометраж яких сягає 48 годин. Складати занадто довгий список справ – це все одно, що класти до рюкзака за плечима занадто багато каміння. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Протягом усього дня ми стараємось та виконуємо справи зі списку, витягаючи камінь за каменем з рюкзака. Але як би ми не намагались, під вечір у нашому уявному рюкзаку залишається ще доволі багато каміння. Ми наче й багато всього зробили, проте рюкзак за плечима не полегшав. Тому запишіть до вашого аркушу планування дня мінімум справ. Але нехай усі ці справи будуть дійсно важливими. Тоді за будь-яких умов усе найголовніше ви встигнете виконати. А якщо вийде, то зробите ще й понад те, що спланували. І тільки уявіть собі, яке задоволення ви відчуєте в кінці такого плідного дня. Додам ще дещо. Я зовсім не відмовляю вас від того, що ви намагались встигнути зробити якомога більше справ за менший проміжок часу. Сама весь час шукаю рецепти для такого прискорення. Я просто закликаю вас дивитися на свій день реалістично. Вибирати справи свідомо. Також звертати увагу не лише на швидкість, але й на напрямок вашого руху. Наостанку хочу дати вам декілька порад, як організувати день так, щоб встигати головне. У вашому плані на день заплануйте на ранок якусь важливу, але не термінову справу. Наприклад, зарядка зранку, чи час з Богом для молитви і читання Біблії.
Якщо з самого ранку запланувати найголовніші справи, то обов'язково їх встигнеш. Знайдіть у вашому розкладі періоди часу, які ви найчастіше витрачаєте на поглиначів часу. Подумайте, на що важливе ви б хотіли віддати цей час, і запишіть ці справи туди, де у вас, як правило, були поглиначі. Перевірте, чи всі справи по господарству, які ви занесли до списку на день, насправді обов'язкові. Якщо ці справи не такі вже й важливі, відмовтесь від них або перенесіть їх до графи «Можливі справи». Якщо у вас буде можливість, ви їх виконаєте, а якщо ні, то не будете картати себе, що не встигли. Не забудьте занести до вашого розкладу дня піклування про себе та справи любові. Це також наші пріоритетні справи. Якщо протягом дня ви навчитесь на автоматі виконувати мінімум важливих справ, то ви завжди зможете додавати до свого графіка ще щось. Але якщо робити навпаки, то нічого не спрацює. Тому пам'ятайте, щоб встигати робити важливі справи, необхідно позбутись неважливих, а також про те, що мінімум справ допоможе вам протягом дня встигати робити головне. А якщо ми будемо протягом дня встигати виконувати головне, то все наше життя буде будуватись навколо речей, що дійсно важливі для нас. Лише тоді ви будете плідні для своєї родини і для Бога. Будьте серцем вашої родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Нехай Бог допоможе вам у цьому. Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.